Борзи. Здравствуйте. Вітаю всіх, хлопці. Доброго дня. Живемо. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Поважаємо вашу роботу. Розуміємо, що ви робите те ж саме, що і наші військові. Захищаєте на своєму місці. Ви прекрасні, міцні люди. Я бажаю вам довгого життя, бо від цього залежить наше життя, життя цивільних людей, вашим сім'ям всього тільки найкращого, міцного. Ну і Україна вдячна кожному з вас. І кожному, і кожній, кого тут немає, від нас передавайте тільки теплі побажання, всього найкращого і продовжуйте нас виводити з надзвичайних ситуацій. Слава Україні! Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, винні під час рятування життя людей та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених ракетно-бомбовими ударами російського агресора, нагороджена орденом за мужність 3-го ступеня Бородая Юрія Юрійовича, старшого прапорщика служби цивільного захисту. Юрій Юрійович. Так точно. Дякую за службу. Служу народу України. Дуже дякую. Українському народу. Тарас Володимирович, вітаємо вас. Дякую. Бережіть себе. Служу українському народу. Дякую вам. Служу українському народу. Пане майор, Іване, вітаю. Служу українському народу. Олексій, дякую вам за службу. Служу українському народу. Олексій, дякую вам за службу. Служу українському народу.